спекуляції на темі падіння літака. У Росії заявили, що готові передати українській стороні тіла військовополонених, які нібито загинули під час авіатрощі Іл-76 у Білгородській області 24 січня. Там зазначили, що мають підтвердження і всі ДНК, які за висновком експертизи дають змогу зробити ідентифікацію особи. Водночас уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що Росія так і не надала жодних офіційних списків та доступу міжнародним організаціям до місця трагедії. Тему продовжить Євген Лісной. Отже, понад місяць російська пропаганда використовує факт збиття свого транспортника з ракетами на борту у власних цілях. 24 січня об 11 годині за київським часом літак Іл-76 був підбито у небі над Білгородщиною. Це частина російського сценарію з дестабілізації ситуації в Україні. І вона, в принципі, почала реалізовуватись тоді в січні місяці, коли вони почали крутити цю тему. Росіяни стверджують, що на борту, крім зброї, були нібито українські військовополонені. Мовляв, їх везли на обмін. Факт запланованого обміну підтвердила наша розвідка. А ось далі почалася справжня вистава по всіх правилах путінського режиму. Про тіла загиблих полонених лише говорили. Як тільки мені стало відомо про падіння російського літака, я використав всі свої можливості, всі канали комунікації і звернувся з тим, щоб офіційно надали всі дані, що там відбулося. Ми як держава, і я на цій позиції залишаюсь, ми вимагаємо прозорого розслідування, ми вимагаємо доступу до рештків цього літака для проведення всієї необхідної експертизи. І ми вимагаємо, щоб були долучені саме міжнародні експерти, які точно можуть і повинні сказати, що насправді там відбулося. До місця авіатрощі міжнародні експерти допущені не були. За кілька днів на пропагандистських каналах були показані кадри нібито знайдених на місці катастрофи тіл українських військовополонених. Вірогідність того, що військовополонених перевозили літаком вантажним у цьому випадку, майже дорівнює нулю. Звичайно, військовополонених перевозять з великим конвоєм, який відповідає певній загрозі, тому що будь-які військовополонені можуть вчинити бунт і захопити зброю. Конвоїрів, як стверджували росіяни, було лише 3 на 65 полонених. А вчора уповноважена з прав людини Тетяна Москалькова зробила чергову заяву. Щодо тіл, я одразу ж повідомила, що в нас є підтвердження і всі ДНК, які за висновком експертизи дають змогу зробити ідентифікацію особи. Для цього все необхідне з точки зору процедури є. Тіла можуть бути передані згідно з процедурами, які існують. Уповноважений з прав людини Верховної Ради України одразу відреагував на заяву з боку Росії. Станом на зараз я не отримав жодної офіційної відповіді, що відбулось. Мені не дали офіційно жодних списків. Затвердженням російської сторони нібито там загинули українські військовополонені, але підтвердити чи спростувати цю інформацію я не можу. Вкид з боку агресора про нібито відмову забрати тіла загиблих є не інакше, як продовженням сценарія з дискредитації української влади. Мовте їм на вас все одне. Вони розкручують інформаційний маховик до 20 травня. Тобто вони хочуть нанизувати це все на тези про уявну нелегітимність Зеленського та інші речі. Росіяни в своїх маніпуляціях можуть піти абсолютно на все. Такі сценарії абсолютно. Вони вже намагалися там показати, начебто, якісь фрагменти тіл. І я думаю, що це елемент цього сценарію. Тобто він у них достатньо продуманий. Вони взяли час майже місяць на те, щоб продумувати його реалізацію. Тіла нібито загиблих при збитті літака Іл-76 досі нікому не показали. Вони можуть взяти тіла загиблих наших воїнів на передовій і сказати, що вони загинули, що це були військовополонені. Якби там дійсно були в цьому літаку тіла українських військових, то їх би зараз зразу негайно показали по всім телеканалам всього світу.
показує, зображуючи не дуже гарний образ України. Це б російська ЗМІ ніколи б жодним чином не пропустила такий шанс. Не можна виключати, що росіяни зможуть використати тіла тих, що загинули при тортурах в полоні. Є багато свідчень військових, що обміняли. Я становлюсь до смотру, мене нагибають так раком, починають бити. За цього в мене ноги почали гніти, саме за цих пластикових палок. Вони просто хльоські. Потім вони ці електрошокери. Втім, приховати факт того, як загинула людина, навіть через місяць при сучасній криміналістиці неможливо. Зразки біологічних матеріалів будуть відмінні від тих, що людина загинула зараз при житті. При житті людина загинула. Чи вона загинула раніше? Десь в іншому місці будуть відмінні біологічні аналізи і експертизи. Обов'язково. Знаючи наше ставлення до життя людини, до пам'яті по загиблих, росіяни можуть ще не раз намагатися використовувати цей тригер. А ось чи будемо ми вестися на їх пропагандистські броси, залежить від нас. Євген Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».